Виступ на прем'єрі «Тіней забутих предків», відрахування з аспірантури, 2 вироки і 12 років позбавлення волі за антирадянську агітацію. Сам Василь Стус називав себе преступником, який переступив дозволену межу у прагненні служити літературі. Це уривок з його виступу на суді, який вже 30 років зберігається в архіві СБУ в матеріалах кримінальної справи. Усього їх 18 томів. Ось, наприклад, заява на отримання речей у слідчому ізоляторі. Василь Стус підписався «Ворог народу». А це вже список речей, які він замовив у тюремній крамниці. Стандартний підпис «Заключений» замінив на «Літератор». Крім цукру, масла, сірників, конвертів, пише останні 3 рядки. Що він хотів би? Воля. Один раз дихнути. Справедливість. Один раз побачити. Смерть. 9 разів. У цьому, по суті, весь Василь Семенович. Тому що і в допитах, і в судовому засіданні, і в касаційних скаргах він постійно проводив одну головну думку. Він справжній українець. Вирок Стусу – ганьба радянській репресивній системі. Це на захист українця у листі до світової громадськості став академік Сахаров. Поет у цей час відбував своє друге покарання у Пермському краї. Точно відомо, що табірні наглядачі знищили збірку з 300 його віршів. На волю поезія доходила разом з листами до дружини. Не побиваюсь за минулим, побитим шашеллю зневір. Високі думи промайнули, а по таймиру водовир стражденних літ. Нехай не плаче. Василю Семеновичу ще й щастило, каже Левко Лук'яненко. Іншим дисидентам взагалі не вдавалося вберегти свої записи. Заочно знайомі по українській гельсінській групі, вони потиснули один одному руки у табірній лікарні. Сидів один із росіян. І він казав на другий день, що він почув вночі слова Василя. Василь крикнув: «Убілі, гади! Убілі!» Перепоховали Василя Стуса та його побратимів Юрія Литвина та Олексу Тихого в